На календарі п'ятниця, 2 березня. В студії працює Євгеній Пасічник. Інформацію про жорстоке вбивство Мукачеві, звільнення директорки, яка розпустила руки, і не тільки, пропоную до вашої уваги сьогодні. Вечір добрий. Конференція з міністром. Про що говорили закарпатські журналісти з Павлом Клімкіним. Вбивство Мукачеві. Перший суд над підозрюваним. Побитий школяр, як директорку звільняли з посади. Кава з очільником патрульної поліції Закарпаття. Відкритість управління. Набір на нову спеціальність. Підготовка провідних спеціалістів. Вартість здійсненої помилки для менеджменту «Газпрому» потенційно становить сотні мільйонів доларів. Російський газовий монополіст компанія «Газпром» не зможе вимагати від України виконання правила «бери або плати», яке передбачено рішенням Стокгольмського арбітражу за контрактом на купівлю газу через відмову постачати паливо Україні з березня цього року, повідомив голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв. «Газпром» сьогодні не виконав свої зобов'язання за контрактом, який переглянув попередній трибунал. Це автоматично означає, що вони не зможуть вимагати від нас у цьому році take or pay. Україна офіційно попередила Євросоюз про те, що Росія не дотримується своїх договірних зобов'язань щодо транзиту газу, а також відмовляється виконувати рішення Стокгольмського арбітражу. Про це повідомила заступниця голови МЗС України Олена Зеркаль. За її словами, сьогоднішні дії «Газпрому» щодо невиконання своїх договірних зобов'язань та відмова виконувати рішення Стокгольмського арбітражу є загрозою виникнення надзвичайної ситуації у постачанні газу до України та ЄС. Усі школи та садочки Закарпаття працюватимуть у звичайному режимі, каже Москаль. За словами голови Закарпатської ОДА, Закарпаття має мінімальну залежність від газу. Тому припиняти роботу об'єктів освіти немає жодної необхідності. Очільник Закарпаття нагадує, область споживає найменше газу в Україні, а частина Закарпаття взагалі не газифікована. У бюджетних установах, які використовують газ, трохи більше, ніж 5%. Нагадаю, міністр енергетики Ігор Насалик з трибуни Верховної Ради заявив, що в Україні виник дисбаланс по газу в розмірі близько 15-20 мільйонів кубів. Це сталося через похолодання та зниження навантаження в газотранспортній системі України з боку Росії. Через це було запропоновано закрити всі освітні заклади в країні до 5 березня. Україна може завершити виконання асоціації з запізненням на 10 років. Наша держава суттєво відстає у впровадженні реформи, прописаних в угоді про асоціацію з ЄС. Про це говориться у статті, підготовленій Українським центром європейської політики. Більш ніж за 3 роки із початку впровадження цих реформ було зроблено лише 13% цієї роботи. Зокрема, з 862 завдань відповідно до розділів 4 і 5 угоди, а також останніх доступних версій урядових планів імплементації за 3 злишком років виконано лише 113 завдань. Павло Клімкін сьогодні поспілкувався із закарпатськими журналістами. В приміщенні Закарпатської ОДА відбулася онлайн-конференція з міністром закордонних справ. Ішлося про актуальні питання зовнішньої політики держави. Докладніше розкажуть мої колеги. Скайп-конференція міністра закордонних справ України Павла Клімкіна розпочалась з останніх резонансних подій довкола угорської національної меншини Закарпаття. Мова в першу чергу про підпал офісу Товариства угорців Закарпаття. Позиція очільника зовнішньополітичного відомства чітка. Події в Ужгороді мають на меті розпалювання міжнаціональної ворожнечі та у відносинах двох країн. Ці напади на наших угорців, вони здійснюються за провокацією Росії чи це ФСБ, чи хто інший, ми обов'язково з'ясуємо. Чи це просто польське цькування за допомогою польських радикалів чи когось іншого, теж будемо обов'язково знати. Заяви угорського колеги щодо спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Закарпатті для захисту прав угорської меншини Павло Клімкін назвав необґрунтованими. Жодних підстав для цього в українському МЗС не обачають. Натомість результати нещодавнього візиту в область Верховного комісара ОБСЄ Астріда Торса цьому підтвердження. Верховний представник у питаннях національних меншин, якого я дуже добре знаю, як він з'їхав в Росії, який подивився на те, що відбувається, який отримав всю інформацію, у нього все є, у нього є дуже чітка позиція. Тому всі можливі спекуляції стосовно якихось місій в Росії, які там потрібні, дивитися за ситуацією, казати, що щось таке є нестабільними, це все тотальна вигадка. Про це ми за визначенням не кажемо.
Щодо більш тривалих напружень у відносинах двох країн, пов'язаних з освітою національних меншин, то очільник МЗС зазначив, Україна врахує всі рекомендації Венеціанської комісії. Паралельно з цим ведеться роз'яснювальна робота як Міністерством освіти, так і зовнішньополітичним відомством. Однак Павло Клімкін наголосив, питання освіти в Україні – компетенція тільки української влади. Я вважаю, що це наше завдання, а ніяк не Угорщини, зробити план імплементації закону про освіту. Ми знаємо, як це зробити. Для нас питання полягає в тому, щоб державна мова могла бути опанована всіма. Ніхто не збирається зробити угорців менше угорців, або менше румунів. На закінчення розмови головний дипломат країни анонсував свій візит на Закарпаття, яке планує відвідати ще весною. До цього часу Павло Клімкін так сподівається, що винуватці провокацій проти угорської громади будуть знайдені, тим самим принесуть потепління і до українсько-угорських відносин. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив пропонований продаж Україні переносних протитанкових ракетних комплексів «Джавелін» на суму 47 мільйонів доларів. Про це йдеться в повідомленні Пентагону. Ця система допоможе Україні побудувати свій довгостроковий потенціал оборони для захисту суверенітету і територіальної цілісності з метою задоволення вимог національної оборони. Йдеться в заяві. Агентство зі співпраці в галузі оборонної безпеки заявило, що уряд України запросив купівлю у Сполучених Штатів Америки 210 ракет і 37 пускових установок. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, що зброя, яку США надасть Україні, використовуватиметься лише в разі провокації з боку бойовиків. За останні два місяці закарпатська митниця перерахувала до держбюджету майже мільярд гривень. Згідно з аналогічним періодом 2017 року до скарбниці спрямовано на більше ніж 520 мільйонів гривень більше. Фахівці закарпатської митниці ДФС зазначають, що основний фактор, який позитивно вплинув на стан надходжень платежів впродовж двох перших місяців 2018 року – це збільшення обсягів ввезення товарів та питомої ваги податків, сплачених від митного оформлення. Кабмін затвердив закарпатські проекти Державного фонду регіонального розвитку. Голова Закарпатської ОДА здійснив робочу поїздку до Києва і особисто представив проекти від нашого регіону, які фінансуватимуться з ДФРР у 2018 році. Захист проектів і програм відбувся в четвер у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, а також у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Сьогодні, 2 березня, в Мукачівському міськрайонному суді відбулося перше судове засідання у справі щодо вбивства 27-річного Михайла Глеби, якого напередодні Різдва цього року жорстоко вбили у під'їзді будинку. Про хід судового засідання та невимовний біль матері, яка залишилася без сина, який був у неї єдиною дитиною, розкаже Світлана Комлєва. Свого єдиного сина пані Клара втратила два місяці тому. Помер 27-річний Михайло на руках у матері у під'їзді власного будинку. Вбився, чекав хлопця на сходинках. Там і наніс йому більше десятка ножових поранень. Зараз жінка без Біблії не виходить з дому. Щодня звертається до Бога з проханням, аби вбивця покаявся, а собі просить сили його пробачити. Нині разом з рідними прийшла до суду. Тут вирішуватимуть, чи продовжувати термін запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ймовірному вбивці. Ми надіємося у справедливості, аби далі його держали, доки всі докази позбираються у міліції, що дійсно то є він. Но розумієте, що треба ще доказати. Зато ми чекаємо, аби всі були експертизи, аналізи і все, аби було готово докази. Я просто хочу справедливості, аби так по-звірськи просто вбити сина мого, єдинственного. Розумієте, як його знайшла у під'їзді? Вони вбили не лише мого сина, і мене, і мою надію на все життя вперед. Просто я вже ніколи не буду мати ні внуків, ні дитину, ні сім'ю. Підозру у скоєнні злочину оголосили практично відразу 26-річному мукачівцю. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці. За версією правоохоронців, вбивство було скоєне на ґрунті ревнощів. Своєї вини підозрюваний не визнає. Затримання вважає незаконним. Злочину ніколи ніякого я не вчиняв. Доказів ніяких немає і не може бути. І нахожуся вже незаконно 52 дні на СІЗО. Адвокат підозрюваного ухвалу суду від 6 січня про тримання під вартою Едгара Бішко вважає необґрунтованою, тож звернулася з проханням запобіжний захід змінити. Я вважаю, що відсутні і слідчим не доведено в судовому засіданні будь-яких ризиків відносно мого підзахисного. Відповідно до статті, ще раз наголошую, 177 Кримінально-процесуального кодексу,
переховуватися від органів досудового слідства, мій підзахисник не буде. На всі виклики суду чи слідства буде з'являтися вчасно. Тим часом слідство наполягає, підозрюваний повинен залишитись під вартою. Вони відпали ризики попередні, які були вказані в ухвалі, яку я тільки що надав. По-друге, особа може впливати на свідків, очевидців подій, так це його знайомі є. Особа може приховуватися від органу досудового розслідування, суду або інших правоохоронних органів. І також нам необхідність проведення інших слідчих дій, які необхідно залучити підозрюваного, саме одночасні допити з свідками, також іншим учасникам кримінального провадження. Тобто дані ризики, які зазначені були в попередній ухвалі, а також вони не відпали. Заслухавши сторони, суддя видалася до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. І вже за півгодини присутні почули ухвалу суду. Продовжити відносно підозрюваного Бішко Адріана Андрійовича 26 червня 1991 року народження, строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою до 2 квітня 2018 року. Тож чи доведе слідство про вину підозрюваного, яке рішення буде прийнято на наступному судовому засіданні, повідомимо згодом. У Хусті затримали посадовця ДАБІ, який за хабару 5 тисяч гривень обіцяв узаконити самовільно збудований магазин. Викрили його працівники слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками відділу боротьби з корупцією та організованою злочинністю Управління Служби безпеки України в Закарпатській області. Затримання відбулося у Хусті, коли фігурант отримував від підприємця кошти. За цю суму хабара посадовець також обіцяв не притягувати чоловіка до адміністративної відповідальності. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Директорка школи, яка побила учня, звільнена. Нагадаємо, кілька місяців тому на Воловеччині стався неприємний інцидент. Керівник закладу вдарила третьокласника по обличчю, після чого у хлопця з носа пішла кров. Тоді жителі села вийшли на протест, аби домогтися звільнення діючого директора школи. Чим закінчилася історія, розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. Улюблені предмети восьмирічного Ярослава – образотворче мистецтво, фізкультура та математика. Хлопець вчиться на відмінно, однак через інцидент, який трапився у школі кілька місяців тому, до навчального закладу почав ходити неохоче. Тоді на перерві під час гри з друзями він занадто галасував, і за це його вдарила директор школи. Після того сказала, більше не кричи, бо станеться ще раз так. Певний час Ярослав тримав все у таємниці, а все тому, що боявся розповісти про це рідним. Наталя Федорівна казала, що якщо я розкажу, то вона всіх моїх рідних посадить у міліцію. Бабуся хлопця вважає такі дії для педагога неприпустимими, адже для дитини це перш за все психологічна травма. Так його сильно вдарило, що в нього кров пішла з носа. А як вчителька сказала, що я його веду на медпункт, вона сказала, ні, не поведеш його на медпункт, я того, тебе зразу звільню з роботи. От такі були дії. Оскільки директор школи після інциденту продовжувала працювати на своїй посаді, жителі села вийшли на протест, аби домогтися її звільнення. Три рази була вона на лікарняному, як треба було відповідальність понести за скоєні дії. Все село було проти неї. І ось нарешті на початку лютого Наталя Сагадій написала заяву за власним бажанням. Наказ прочитала з освіти шутка Наталя Павлівна, що вона звільнена із роботи. Вона сказала, що вона нас так не залишить, що вона нас на суд подасть, на бюджет там подала, що там наші батьки її курточку порвали. У нас є відео на то. Ніхто нічого не рвав, ніхто нічого їй не робив. Ми все знімали на камеру. Зараз жителі села зітхнули з полегшенням. Вірять, до школи колишня директорка вже не повернеться. Ну а до інших педагогів закладу у них жодних претензій. Ужгородська міська рада зайняла четверте місце серед 24 міських рад обласних центрів України. За підсумками моніторингу забезпечення доступу до публічної інформації шляхом оприлюднення на офіційному сайті міської ради. Метою досліджень було проаналізувати зміст офіційних сайтів для визначення кількісних та якісних характеристик поточного рівня інформаційної відкритості відповідно до вимог законодавства. Загалом, за комплексною оцінкою повноти, навігаційної доступності та доступності форматів сайт Ужгородської міської ради отримав 304 бали, що вище середнього показника серед усіх досліджуваних міськрад.
У січні 2018 року реальна середня заробітна плата зросла на 12,3% порівняно із січнем минулого року. Про це повідомила Державна служба статистики. Тобто середня зарплата в Україні у січні зросла до 7711 гривень. При цьому порівняно з груднем 2017 року середня зарплата скоротилася на 13,5%. Як відомо, 1 січня 2018 року мінімальна зарплата в Україні збільшилася до 3723 гривень. При цьому уряд має намір розглянути можливість підвищення мінімальної зарплати до 4200 гривень вже у другому кварталі цього року, але тільки у випадку економічного зростання. У січні порівняно із груднем 2017 року продукти харчування на Закарпатті здорожчали майже на 3%. Індекс споживчих цін по області в січні 2018 року порівняно з груднем 2017 склав 102,5%, по країні 101,5%. Про це повідомили у Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Найбільше подорожчали фрукти, овочі, молоко, макаронні вироби, масло, риба та продукти з риби. Водночас подорожчав цукор на 1%. Зокрема, ціни на тютюнові вироби зросли на 3,5%, а алкогольні напої подорожчали на 1,5%. З початку року на Закарпатті виявили 174 нетверезих кермувальників. Найбільше адмінпротоколів склали поліцейські Іршавщини – 24, Хуський – відділ поліції 22 та Ужгородське районне відділення поліції 21. Всі складені на правопорушників документи правоохоронці направили в суд для прийняття остаточного рішення, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. В рамках проекту «Пізнай патрульну поліцію» попереднього року стартували неформальні зустрічі «Кава-ланчі» з начальником патрульної поліції Закарпаття. Під час таких зустрічей громадяни за чашкою кави можуть звернутися із питаннями та пропозиціями до Юрія Марцинишина. Кавували із ним і мої колеги, тож далі докладніше. Щоб поспілкуватись із жителями краю, відповісти на їхні питання та вислухати пропозиції, вже неодноразово провели неформальну зустріч «Кава-ланч» із начальником поліції Юрієм Марцинишиним. Звичайні буквальні прийоми громадян, які влаштовують службових кабінетів управління патрульної поліції, ми перенесли, поміняли трошки ракурс і перенесли такі неформальну зустріч для спілкування з громадянами, вислухати їхні проблеми, зауваження, можливо, якісь пропозиції щодо нашої діяльності. Такі зустрічі вже стали традиційними. Проте з кожним разом на чашку кави приходить все менше громадян. Пояснюють таку тенденцію збільшенням рівня довіри до патрульних. Враховуючи нашу відкритість і прозорість, нашу діяльність таку, тобто на сьогоднішній день дещо зменшилася зацікавленість громадян, більше десь інтересуються, цікавляться нашим повсякденним життям в онлайні через соцмережі. Найчастіше на каві-брейку постають питання про права та обов'язки патрульних. Також запитували, як оскаржити постанову або складені відповідні адміністративні матеріали на порушника. Наприклад, чи має право патрульний поліцейський, наприклад, при зупинці транспортного засобу проводити поверхневу перевірку транспортного засобу. Тобто вимагати від водія відкрити кришку багажника автомобіля, попросити відкрити дверцята автомобіля, щоб оглянути, візуально оглянути салон автомобіля, відкрити бардачок транспортного засобу, такі ось ситуації. Не може не тішити патрульних і те, що дедалі менше тих, хто скаржиться на їх роботу. Приємно для себе знову ж таки відмічати, що на загальному фоні більше 50% людей довіряє в першу чергу патрульній поліції, навіть якщо окремо виокремлюють довіру до національної поліції і окремо до патрульної поліції. І відзначаємо, що до патрульної поліції на порядок на декілька відсотків більша довіра, наприклад, чим загалом до поліції. Проте не все бездоганно в роботі патрульних. Поліцейські кажуть, кількість особового складу станом на сьогодні надто мала. В першу чергу пріоритет – це завжди лінія 102. Якщо будь-який громадянин, який дзвонить на лінію 102, він очікує оперативного втручання і максимально швидкості отримати якийсь сервісний послугу або допомогу в тому чи іншому питанню, по якому він звертається до поліції. Тому це для нас пріоритет. Коли патруль поспішає на виклик, який громадянин зробив по лінії 102, знову ж таки підкреслю, то звичайно, що він банально не буде реагувати на просте порушення правил дорожнього руху, яке він по ходу слідування свого руху бачить. Кава-ланч – не єдиний захід, який допомагає патрульним більше спілкуватись із суспільством. Також ми одним із заходом є або проектом – це фідбек з патрульної поліції. Знову ж таки, ми не чекаємо, коли громадяни прийдуть до нас, звернуться. Ми йдемо до них в центрі міста також щомісячно, раз на місяць.
на центральних частинах міста. Ми проводимо зустрічі з пересічними громадянами. Заплановано, наперед це анонсується. Тож у рамках проєкту «Пізнай патрульну поліцію» і надалі будуть здійснюватися різні заходи, які сприятимуть зростанню рівня довіри суспільства до поліції та сприятимуть її ефективнішій роботі. В УЖНУ розпочала набір на нову спеціальність – культурологія. Впродовж майже 4 років викладачі готуватимуть провідних спеціалістів галузі – на денній та заочній формах навчання. Викладачі вже готові ділитися своїм досвідом. Всього планують набір до 40 студентів. Детальніше про це в наступному сюжеті. Найближчий вуз, який готує фахових спеціалістів у галузі культурології, знаходиться у Львові. Але й розраховане навчання передусім на тамтешню культуру. Але це було до цього часу. Наразі в УЖНУ розпочали набір абітурієнтів на спеціальність культурологія. Викладачі обіцяють цікаві практичні та теоретичні лекції, максимум корисної інформації та запевняють, що таких спеціалістів у краї бракує. До того ж самого Віденського кунсгісторичного музею, до Будапештської галереї мистецтв, до праських музеїв, до Польщу, тобто це все, ну, плюс, звичайно, і наша держава, Україна, тобто це Львівські музеї, Київські музеї, все це в рамках практики ми будемо намагатися студентами відвідати, побачити. Викладачі сподіваються на добір хоча б 40 студентів. Тоді 2/3 з них зможуть навчатися на державному замовленні. Ми дуже маємо надію, що будемо такі набори мати. Вже хоча б 2-3 набори, тоді вже можна говорити про кафедру. Бо на кафедрі має бути, ну, як мінімум 5 чоловік, щоб вона працювала, щоб вона була така повноцінна. Але мають бути студенти. Прийом студентів здійснюється на базі повної середньої освіти, але очікується, що навчання зацікавить і провідних спеціалістів, які працюють без спеціалізованої освіти. Ми чекаємо молодих людей, які виходять зі школи. З іншого боку, ми чекаємо людей, які зараз вже займають посади, ну, в культурній сфері, але не мають профільної освіти. От ми їх теж раді бачити. Перспективи, ми загораємося не лише на бакалавра, ми загораємося ще й на магістра. Тобто, якщо, ну, якщо будуть люди, то може буде ще і докторантура, колись називалося аспірантура. Навчання на курсі культурологія вартуватиме не менше 8 000 гривень на рік. Щоб вступити, необхідно здати ЗНО з основних предметів української мови та літератури, історії України. Третя дисципліна на вибір – іноземна мова чи географія. Закарпатців попереджають про суттєве погіршення погодних умов. За прогнозами синоптиків, ввечері 2 березня, вночі та вранці 3 березня в центральних та східних районах Закарпатської області очікується сильний сніг. Місцями тумани, хуртовини, снігові замети в низинних районах області, подекуди налипання мокрого снігу. Місцями посилення північно-західного вітру до 15-20 метрів на секунду. На дорогах ожеледиця. Внаслідок чого можливо порушення та припинення руху транспорту на окремих ділянках доріг Закарпатської області. Рівень загрози на більшій частині території 2, тобто жовтий. На цьому у мене все. Такою була остання звістка п'ятниці, а вже завтра моя колега Світлана Комлєва в цій студії розкаже вам про таке. Оптимізація, обурення та протести викладачів музики, безкоштовний хліб, благодійна акція, посилення безпеки на кордонах, на Закарпаття прибули курсанти. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини традиційно можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Вдалих вам перших весняних вихідних. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!